дуже щасливий за Евеліну і за Стасія, і хочу, щоб в них склалося все якнайкраще. І якщо в них буде взаємопідтримка, взаєморозуміння, вони зможуть прийти через цей великий тернистий шлях. Я хочу, щоб ти відігравав роль рук, а Евеліна – роль очей. І коли ці твої руки будуть опускатися, то очі завжди знайдуть точку, куди подивитися, щоб ці руки підняти. А коли на цих очах будуть сльози, то я б хотів, щоб твої руки завжди витирали дівчачу сльозу. Цепочку, що я ношу, я на свальбі здойму і тобі на шию поклав. Ну, сина, здоровля, передай пак своїм дітям. Най Бог носить вас у щастю, здоров'я. I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne there, saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. They've got the kingdom. Дорога наша Евелінко, сьогодні у нас радісний день. Ти виходиш за Гришу. Ми дуже раді цьому. Це радісний день, це сльози радості. І ми хочемо побажати тобі великого кохання, сімейного щастя, поваги, взаєморозуміння, всього самого ліпшого. І щоб ваша дорога завжди була, небесні ангели вас охороняли, завжди були поряд з вами, і Бог вас завжди благословляв у всьому вашому подружньому житті. Дорогі Стас та Евелінка, ми хочемо вас привітати і побажати вам саме головне – щастечка, здоровічка, Божої благодаті, сімейного затишку, взаємоповаги між собою, а також багато діточок, кохання.
Здоров'я, благополуччя, сімейного затишку, терпіння вам, вірності. Щастя, здоров'я! Стасіку, Євлінко, я вас щиро вітаю з вашим весіллям. Бажаю вам, щоб ви любили один одного. Ви ж залишилися просто такими, якими ми вас тепер знаємо, тому що ви просто дуже хороші наші друзі. Ми вас любимо всі. Стасік, Євлінко, окремо вам дякую від мене, я думаю, від числа багатих, яких присутні сьогодні на свадьбі, за організацію свадьби. Я думаю, що в такому темпі шаленому, в такому русі вона буде продовжатися. Давайте ще раз вип'ємо за вас. За молодих! За молодих! Далеко, щоб вас привітати з вашим прекрасним святом, побажати вам всього самого найкращого, головне великої вам любові, удачі, взаєморозуміння, поваги, і щоб у вас були такі гарні, милі діти, як ви. Стасіку, хотіли б тебе поздоровити з таким дуже важливим днем у твоїй житті. Дуже ми за тебе раді. Желаємо ти щастя, здоров'я, щоб у тебе було много діточок. Дорогі Станіславі і Евелінка, я вітаю вас з вашим прекрасним днем одруження. Бажаю вам сімейного благополуччя, взаємопорозуміння і безмежного кохання. Стасік і Евелінка, я дуже рада, що я з вами познайомилась. Ви безумно хороша пара. Я вас дуже сильно люблю. Я вам желаю довгих лет жизни, щоб ви пронесли эту любов через цілу жизнь і много-много діток. Дорогі наші любимі друзі, вітаю вас з днем весілля. Бажаю всіх благ, хай лихо минає вас стороною. Будьте здорові, щасливі. Любіть один одного, цінуйте і поважайте. Всього вам самого найкращого. Ну, на мою думку, найголовніше – то підтримка один від одного. Бо кіт не буде підтримки, не буде сім'ї вашої. Порозуміння, щирого, шаленого кохання, багато діточок, щоб ви їх воспитували правильно. Ми бажаємо вам здоров'ячка, сімейного щастя, теплоти, усмішок. Нехай у вас в житті все виходить, виходить. Ми бажаємо вам злагоди, любові, щоб кожен день був наповнений щастям, теплотою, милосердям. Бажаємо вам тепла між собою, терпіння, взаєморозуміння, злагоди у вашій сім'ї, щоб ви розуміли з одним і жодним завжди.
Святкуємо для вас радісним днем і також для нас днем вашого народження. Хочемо побажати вам здоров'я, сімейного щастя, благодаті, добробуту, кохання великого, поваги один до одного. Нехай добрі дні небесням нас завжди охороняють вас, будуть з вами завжди на вашому життєвому шляху. І Бог вас рясно благословляє. Щасти вам у всьому. Ми вас дуже любимо. Дякую. Дорогі наші молодята, дорогі наші дівчини, ви тут жили довгий час, ось нас там той час, коли ви дали нам щастя. У нас у сім'ї наші молодині була одна проблема, у нас він була дочка, яка ми її маємо. Я вам бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого ангела, хоронителя, а нам народити хороших, хороших діточок. До рук і в руку. Прошу маму нашого нареченого ввести сюди нашого молодого ста. Я прошу вас відповісти на запитання. Чи добре ви обдумали своє рішення вступити до шлюбу? Стас?
Еліна, чи добровільно і по щирій любові ви створюєте сьогодні сім'ю? Еліна, Стас, чи готовий ви, Стас, на все життя стати вірним другом ось цій прекрасній леді? Чи готова ви, Еліна, на все життя стати вірним другом цьому чудовому і мужньому молодому джентльмену? Готова. Якщо згода ваша стати подружжям взаємна, я прошу вас повторяти слова подружці. Коханий мій, я безмежно щаслива, що в моєму житті з'явилася така хороша людина, як ти. Я дякую Богу, що подарував мені тебе. Ти моя підтримка, моя опора, сенс мого життя. Зустрівши тебе, я пізнала справжнє кохання. Обіцяю, що поки я живу, я буду шанувати і поважати тебе. Я буду ставати кращою для тебе. Я буду працювати над тим, щоб наші відносини з кожним роком були все міцніші. Я обіцяю бути чесною і прислухатися до тебе. Завжди поважати твою думку. Обіцяю, що буду вірною тобі душею і тілом. Справжня любов ніколи не перестає. Это панты.
тебе домовитися в день. Зараз ти мама пані головою так обила, щоб нічого літала. Сестричко, ми тебе вітаємо з цим найважливішим днем в твоєму житті. Хочемо тобі побажати щастя великого з твоїм будущим чоловіком, щоб у вас все було добре, порозуміння, великого кохання. Божого благословіння вам, щоб ви все були такі красиві і радісні, як цей день. Вітаємо вас! Євліночко, моя старша сестричко, я вітаю тебе в цей прекрасний день, день твого весілля, вашого весілля з Стасіком. Я хочу побажати тобі всього лише самого найкращого, тому що ти того достойна. Я бажав вам лише всього самого хорошого, щоб ви завжди розуміли один одного, кохали. Много діточок, звісно ж, щоб Божі ангели були завжди з вами на вашій дорозі. Час ти стала мені надійною опорою, добрим другом і справжнім сенсом всього мого життя. Обіцяю бути вірним чоловіком, другом, хорошим батьком наших майбутніх дітей.
Обіцяю дарувати кожного дня тобі свою любов, віддати своє життя, своє серце, свою душу тобі. Нехай наш дім завжди буде наповнений радістю, щирістю і теплом. І я клянусь тобі зберегти ніжність, віру, любов.